Вітаю, дорогі друзі! Я представляю оргкомітет конкурсу REM Awards 2020 і я рада повідомити, що фінал відбудеться вже зовсім скоро, 31 липня у Києві, у КВЦ Парковому. Ми чекаємо на всіх. А якщо ви саме хочете стати учасником конкурсу, то надсилайте ваші роботи нам на пошту, або можна завантажити їх прямо на сайті realestatemarketawards.com. А нагадаю, що роботи приймаються до 20 липня включно. Адже потім міжнародне та українське журі буде оцінювати їх у декілька етапів. Я дуже вірю, що конкурс REM Awards 2020, конкурс архітектури житлових та комерційних будівель, стане визначною подією у архітектурному житті України. Тож я всім бажаю вдачі, хай щастить!